Блакитне паливо знову подешевшає. У жовтні газ для населення знизиться у ціні на майже 5% порівняно з вереснем. Так, 1000 кубометрів блакитного палива вартуватиме 4272 гривні і 76 копійок. Та це без ПДВ, націнки газбутів і транспортних витрат. І це попри те, що ціни газу на європейському ринку вже суттєво збільшилися порівняно з літнім рівнем. Усе пояснюється тим, що регульована ціна газу в Україні визначається за формулою, яка відображає ринкові ціни з двомісячним відставанням.